Робота називається «Реєстрація скорочення серця жаби», тімографі. Ось ми бачимо підв'язане серце. Ось. Відбувається скорочення. Ось так. І що рухається пищик. Рухається пищик, в свою чергу тут ось є. Пищик записав кардіограму серця. Графічне зображення. Після того, як ми подразнили серце жаби, має на серце додаткове навантаження. Ось і графічно це все. Ми бачимо, що у нас на кімографі виникла екстрасистола та компенсаторна пауза збільшилась. Ось екстрасистола – це є додатковий зубець на систолі. Ось і компенсаторна пауза – це для того, щоб серце могло відпочити. Вона компенсаторна пауза збільшується.